Народна депутатка України, лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко зустрілася з медійниками Сумської області. Підкреслила її візит до Сум з гуманітарною місією до кінця війни, ніякої політики, і зупинилася на роботі Верховної Ради. Точніше, на законах і законопроєктах, прийнятих під час військового стану. Спочатку коментує заяву прем'єра про реформи після війни. Ключова фраза. Розробка нової економічної моделі України як ресурсного центру Європи. Дорогі друзі, я можу як політик перекладати певні заяви, певні промови. І те, що я зараз вам зачитала, що Україна – ресурсний центр Європи, і це наша стратегія, це означає, що ми будемо Європу забезпечувати ресурсами. Дорогі друзі, я хочу сказати, що ми ніколи з вами, як народ України, не підтримуємо статус України як ресурсний сировинний додаток, центр, або як ви це не назвете, це зміст один. Ми свій власний ресурсний центр. Тобто Україна – ресурсний центр українців. І тут треба ставити крапку. Тому що Україна володіє неймовірними ресурсами. Ви це знаєте, перераховувати я не буду. Но ми не можемо ні в якому випадку допустити, щоб нас хтось позиціонував як чиїсь ресурсний центр. Ми зобов'язані з вами займатися переробкою всієї сировини в Україні, яка є, до кінцевого продукту. Ми з вами зобов'язані стати інтелектуальним центром Європи, а для цього нам потрібно категорично не допустити такої концепції, що ми є чимось ресурсним центром. Відродження країни – це самодостатня економіка, каже пані Тимошенко. Але, виходячи з останніх законів, які нібито реформа, перспективи так собі. По-перше, газопроводи і газосховища. У нас прийнятий закон, який об'єднує, вдумайтесь взагалі про суть цього закону, об'єднує нашу газотранспортну всю систему з сховищами, з усім, з товариством якимось, з обмеженою відповідальністю, з товкою. Що це за товка? Що це за товариство з обмеженою відповідальністю? При чому тут наші газопроводи? І це все голосується одностайно, абсолютно, і це все видається як реформа. Дорогі друзі, це не реформа. По-друге, пошкоджені промислові підприємства. Їх більше 3000. І тут приймається закон не про приватизацію, не про перепрофілювання, не про, я не знаю, там, оздоровлення, санацію, що завгодно, а про ліквідацію. Створюється цим законом ліквідаційний фонд, який відокремлений від бюджету, і в якому вони передбачають, що з цього фонду можна гроші використовувати тільки на ліквідацію. Що таке ліквідація? Це металобрухт, це зачистка території, це продаж землі як землі, тобто це зовсім інша історія. І от вони ліквідували одне підприємство, після того отримали від металобрухту і продажу землі гроші, і далі вони знову ці гроші направляють тільки на ліквідацію, заборонено в іншу сторону ці гроші направляти. Якщо ви хочете мою думку, це називається закон про деіндустріалізацію України. Ще одне питання – землі, запасу і резерву. І от що робиться позаминулою сесією? Приймається закон, яким оцей мільйон гектарів державної землі переіменовується державне підприємство, яке володіє цією землею, в акціонерне товариство законом і віддається в фонд держмайна для продажу. Одночасно законом про легалізацію марихуани. Практично це розбіжність декілька днів. Тобто, іншими словами, на позаминулому засіданні Верховної Ради просто нас позбавили залишків нашої державної, недоторканої землі державного запасу. Ще один закон в рамках реформ про енергоатом. Ви знаєте, що таке енергоатом? Це 52% виробництва електроенергії в Україні. І це найдешевша електроенергія не тільки в Україні, порівняно з іншими видами електроенергії, а вона найдешевша взагалі на європейському континенті. Вона віддається в мережу по 57 копійок за кіловат. На всяк випадок, щоб ви це знали. Така сама система, але значно більше, там 75% від загального виробництва електроенергії є во Франції.
там 75% атомної електроенергії. Там 18 разів дешевша атомна електроенергія, ніж у нас. І тут, ну, зрозуміло, що це наш ресурс з вами. І для сьогоднішнього пережиття війни, і для відродження, тому що це повністю покриває всі потреби людей, повністю покриває всі потреби бюджетної сфери, і десь приблизно 30% промисловості. Уявляєте собі, яка це міць наша. Дешева електроенергія, вона для нас ресурс нашого відродження. І тут вноситься законопроект, де вони державне підприємство, воно називається Державне підприємство «Енергоатом», перейменовують в акціонерне товариство «Енергоатом». Одним законом, дорогі друзі, забирають звідти всю соціальну сферу атомщиків наших, лікарні, систему навчання, все. Чистять від зайвих, як це, непрофільних витрат, що в принципі само по собі руйнує захист людей, які працюють в галузі атомної електроенергетики. І формують там наглядову раду, відокремлюють від держави, від уряду і запускають «Енергоатом» вже жити в контексті закону про відкриті акціонерні товариства. Це означає, можна спокійно продавати акції, але саме головне, що зразу ж вони ставлять туди іноземну наглядову раду, і іноземна наглядова рада призначає весь менеджмент. А держава Україна відокремлена від цієї своєї фундаментальної стратегічної власності, і зразу після того, як президент підписав цей закон, ви отримали вже в липні місяці на 87% підвищення тарифу на електроенергію. Це початок. Тлумачить пані Тимошенко і ситуацію по «Укроборонпрому». 24 лютого розпочалась війна, 31 травня 2022 року приймається закон, де перейменовують державне підприємство «Укроборонпром», перейменовують в акціонерне товариство «Укроборонпром». На сьогоднішній день воно повністю розформовано. Якісь підприємства виділені і об'єднані в якесь акціонерне товариство, а самі солодкі, знаєте, це як родзинки з булки, да? Вибрані, і зараз вони передаються іноземним інвесторам. Один з них передається, наприклад, німецькому інвестору. А у мене питання, це одне з найкращих підприємств, у мене просто питання, а якщо нам далі потрібна буде зброя, ми гарантуємо, що, наприклад, Німеччина не буде мати іншу стратегію по забезпеченню нас зброєю, і ми можемо залишитись без виробництва на таких заводах. Я вже не говорю про те, що до 100 гектарів лісу законами дається право віддавати в приватні руки, що природні заповідники, за які по Конституції ніс персональну відповідальність президент за збереження, передано зараз з президентської відповідальності звичайним законом в якусь ліву агенцію. І такого от тьма. Не обминає народна депутатка і теми медичного канабісу. З 21-го року у нас легалізовані препарати з марихуани для того, щоб закупити і віддати тим, хто це потребує. Закон, який прийняли про так звану в лапках легалізацію медичної марихуани, зовсім про інше. Це про вирощування на території країни без обмежень абсолютно вже наркомарихуани, це приватними структурами, це переробка повністю і виготовлення, ну ви розумієте, чого. Третє – це відкриття приватними структурами спеціальних лабораторій по розробці нових наркотичних засобів, і це вже без прив'язки до марихуани. Далі – це експорт-імпорт вільний сировини медикаментів, що жодна країна не дозволяє, тому що завжди обмежена або імпортом, або експортом, тому що це наркотрафік, їх треба розривати. І останнє – це також приватним компаніям дозволена роздрібна мережа торгівлі ці всі. Дорогі друзі, це перетворення України в центрі Європи, в Колумбію, розумієте? Тому що такий закон в світі має тільки одна країна – це Колумбія, де без обмеження все це дозволяється. Ви можете, от чесно собі покладаючи руку на серце, повірити, що якщо у нас на всіх полях доступних буде вирощуватися марихуана з відповідним вмістом оцих наркотичних, воно називається тетрагідроканабіол, там є обмеження в усіх країнах, що можна, до якого там відсотка, у нас немає цих обмежень. Ви можете повірити, що воно з цих полів не буде перетікати в побутове споживання?
Та всі силові структури будуть працювати на те, щоб це перетікало в побутове споживання. Що з цим робитиме команда Юлії Тимошенко «Батьківщина» у Верховній Раді, відповідь така. Ми подаємо в Конституційний суд всі ці подання, ми ведемо реєстр цих законопроєктів, і ми розраховуємо на те, що після війни ми зможемо в Конституційному суді повернути все, що країна має, назад додому в Україну. Щодо проведення виборів, лідерка «Батьківщини» каже, до кінця війни про це не повинно бути й мови. Головне зараз – перемога і вибір стратегії розвитку України, в основі якої виключно національні інтереси.